Таеквондисти Івано-Франківщини повернулись до тренувань. Без повноцінних занять більшість із них понад 3 місяці. Хоча 1 червня уряд дозволив займатися, та згодом цей спорт опинився під забороною. А на днях знову дозволили відвідувати залу. Тож, як тепер таеквондисти розпочинають та проводять тренування, знають наші кореспонденти. Обов'язковий температурний скринінг та дезінфекція. І лише після цього можна розпочинати тренування. Безпека таеквондистів на першому місці, розповідають тренери. Все виконуємо згідно дотримань. Ми постійно миємо підлогу хлорку. Ми завжди проводимо температурний скринінг всім відвідувачам, навіть по декілька разів. Тренери проходять. Тобто, якби заразитися, у нас таких випадків, слава Богу, ще немає. І ми сподіваємося, що так і буде продовжитися. Хоча й впродовж карантину хлопці та дівчата займалися в онлайн-режимі, однак того моменту, коли знову зможуть почути настанови тренера наживо, очікували з нетерпінням. Телефони наставників обривалися. Дзвінки починалися з самого початку. Спочатку дзвонили мені спортсмени, які вже в нас досягли високого рівня. Потім почали дзвонити батьки. Ми пояснили, що ми нічого не можемо змінити, треба перечекати, тому що це зачепило не тільки Україну, а й весь світ. Олексій вже більше 10 років займається таеквондо. Після затяжної перерви тепер потребує відновлення. Щоб привести себе в колишню форму, потрібно щонайменше місяць. Онлайн – це не те, тому що ти не можеш спілкуватися вживу з своїми колегами. Вправи робити також з ними до тебе не вийде, ти мусиш все робити сам. І дехто може не робити ці вправи, які дають тренери. На карантині було трішки скучно, і за період, коли ми, так сказати, не ходили на тренування, трішки стало тяжче виконувати вправи, які дають, тому що не вистачає і дихалки, і трішки змучуєшся під час того, як виконуєш вправи. Старшим спортсменам дозволили займатися, а от майбутніх чемпіонів віком до 14 років до тренувань поки не залучають. Наставники такі дії уряду не зовсім розуміють. На мою думку, спорт і такі якби галузі, вони мають закриватися в останню чергу, тому що люди тут здобувають своє здоров'я і тут здобувають свій імунітет, який їм допоможе в боротьбі з цим же вірусом. Тому це є дуже важливо і, на нашу думку, це було трошки неправильно, тому що нам потрібна здорова нація, а не потім діти, які мають брак рухової активності. Якщо ситуація з коронавірусом стабілізується, то вже з вересня мали б розпочатися змагання. Та найбільшим розчаруванням для таеквондистів стало перенесення чемпіонату світу. Через пандемію його проведення заплановано на 2022 рік.